є затверджений план заходів, по якому ми готувалися. Станом на даний час план заходів виконаний 90%, це за інформацією з районної державної адміністрації. Якщо говорити по проблематиці теплопостачання, то у нас найбільш хвилюючий момент на даний час є. Це є стан готовності комунального підприємства «Тернопільтеплокомуненерго» до запуску в опалювальний період. Чому стан проблематичний? Тому що стоїть питання по номінації газу. Чи буде мати комунальне підприємство газ? Для того, щоб комунальне підприємство було отримувало газ за ринковою ціною, а не з коефіцієнтом 1,2 або коефіцієнтом 2, їм потрібно виконати дві умови. Перша умова, яка посильна для будь-якого комунального підприємства в області, це укладення договору з НАК «Нафтогаз України». А друга умова зазначена через або звучить таким чином. В першу чергу, це номінація, яка для того, щоб отримати номінацію, потрібно, щоб рівень розрахунків був не нижче 90% по газу. Ця на даний час цифра є для комунального підприємства недосяжна, і ми бачимо цьому проблему. Другий чинник, який може забезпечити отримання газу, це є підписання договору реструктуризації. Для того, щоб договір реструктуризації був підписаний, потрібно надати гарантійний лист від органу місцевого самоврядування. Що стосується Тернополя, то такий гарантійний лист Тернопільською міською радою затверджений на сесії, і відповідно це дало можливість комунальному підприємству Тернополя укласти договір реструктуризації з НАК «Нафтогаз України». Що стосується комунального підприємства «Тернопільтеплокомуненерго», то в нас такого листа немає, і тому зразу ж піднімається питання на колегії, і пан Спориш звертається, щоб ми ініціювали, можливо, навіть дострокове скликання сесії обласної ради, бо без вирішення цього питання на сесії ми не зможемо дати гарантії, відповідно, не класти договір реструктуризації. Це питання на даний час, рівень розрахунків з споживачами, які отримують послугу з постачання теплової енергії комунальним підприємством «Теплокомуненерго», складає 85%. Ми навіть дивилися, прораховували цифру, що якщо в вересні місяці субсидії будуть нараховані державою, все одно 90% комунальне підприємство не досягає. Єдиний шлях – це укладення договору реструктуризації.